бачиш? А що, старі, нікого не лишилося? А я поки знайшов, тільки вчора вечором. То все молоде, дивлюся, все молоде, нікого не знаю. Пару стариків були, знаю, то вони вже ведро мене взають, вони ведро себе взають, я не знаю, що вони там. Де будуть? Ну, на Западі. Ні, я кажу, на Зарниці. По всій Німеччині, Кизені, Африці. Тоже в'їзд. В день Африці було добре в 90-х, а потім так пішло, що там... Знаєте... Зараз білий живе гірше, як негер, набагато є. Ви живете на квартирі? Я на квартирі, то ми тут можемо.
Хіба що до школи машин їде. Але самі часи вже сіли на тумор, на стадіон. Потім, як я вже не спілкую вчився, знаєте, тому що ми там займали місце тобі заводську. Ми на сечні до десуміжні мали маркову. Тому як? Ми йшли обчав у Львівському депо. Захід, ну десь там, того боку я вставив. Через 6 годин, аж від 7-го.